Ще раз доброго дня всім. Для мене дуже престижно виступати після Нелі Михайлівни Коковальської, яку я часто називаю своєю хресною мамою в музейній справі, і яка є, от так як ви сьогодні задали їй питання, вона на будь-яке відповідає, так два рази на день я до неї телефоную, і вона мені дає відповіді на всі питання. Звичайно, ми могли би зараз, я могла би також поділитися багатьма якимись цікавими подіями, історіями з музею, який я очолюю. Ми могли би говорити і про збереження, і про популяризацію, і про реставрацію, і про всі решта питання. Але це все роблять люди. Це роблять люди, тому темою свого виступу я все-таки обрала навіть не роботу з персоналом, а виділила з неї кадрову політику, тому що мені здається, що це найцікавіше з усього, що я можу, чим я можу з вами поділитися з свого досвіду в музеї, в музейній роботі. Я коли прийшла працювати, коли очолила музей, як в нас всі кажуть, в Пирогову. Я дуже цього не люблю, люблю музей «Просто небо» чи називати повну назву, але так чомусь ми стали впізнавані, саме як всі знають музей Пирогова. Я зробила певний експеримент. Я не привела з собою жодної людини. Я не заміняла ні одної людини. Ви ж розумієте, що перше, що робить керівник, тим більше в мене великий колектив, у мене працює коло 300 працівників. Перше, ми зібрали свої валізки, головний бухгалтер, начальник відділу кадрів, начальник юридичної служби, заступники. Тобто всі ті, які були впевнені, що завтра їм скажуть до побачення, ми попрощаємося, я поставлю своїх людей. Я нікого не замінила. Декого з них зараз вже немає, вони пішли самі. Це були люди, які не витримали моїх вимог чи мого темпу роботи. Але 80% працівників залишилося. Залишилося після того, як я озвучила їм своє бачення роботи, коли я озвучила їм стратегію свою і пояснила, до чого ми будемо йти, як ми будемо це робити і хто зі мною, хто готовий до таких от конкретних змін. Десь так на другий-третій місяць, а це було 4 роки тому назад, як я прийшла в цей музей, в мене вже начебто був достатній досвід музейної роботи і керівної роботи в музеях, але такого великого монстра, такого ми найбільший скансен в Європі, у нас велика кількість експонатів, у мене ніколи не було. І от тоді я зрозуміла, це я зараз, оскільки в нас сьогодні освітня програма, так, я ділюсь з вами саме своїми власними напрацюваннями. Директор музею має бути прекрасним юристом, прекрасним кадровиком, чудовим психологом. Він повинен бути прекрасним, набагато сильнішим головним бухгалтером, ніж той головний бухгалтер, який очолює вашу бухгалтерську службу. От. І тільки тоді ви зможете працювати з цим персоналом. Я можу похвалитися тим, що наш музей, ну багато хто орієнтується і знає, що це таке, до сьогоднішнього дня має одиничку, де там наше Міністерство культури, якому має бути соромно, коефіцієнт оплати праці. Я, директор найбільшого скансену в Європі, маю ставку 9700 гривень на сьогоднішній день. Орієнтуйтеся від моєї зарплати, яку зарплату мають всі решта працівники. І вони працюють, всі дивуються, ходять на роботу, вони дійсно працюють. Працюють за ідею і працюють за те, тому що повірили мені. Я
перше, що зробила, я все-таки добилася, що ми в кінці 18-го року були внесені в 413-ту постанову, всі музейні працівники знають, про що я кажу. І з того часу ми переживаємо щорічне, начебто, внесення в державний бюджет, оскільки ми повністю фінансуємося з державного бюджету, щорічно нас начебто вносять, і ну, цього року ми знову живемо надією, що нас знову внесли і нам дадуть хоча б двієчку. Ну, 2,2 – це мінімальний коефіцієнт, який йде по 413-й постанові. І люди залишаються зі мною, вірять до сьогоднішнього дня. Більше того, мене зовсім омолодився музей. Якщо зараз сказати про середній вік наших працівників, це 30-35 років. Четверо із моїх заступників 87-90 року народження. Всі мають профільну освіту. Вони не пішли в ІТ, як зараз модно. Вони не поїхали збирати полуницю чи яблука десь в Грецію чи в Польщу. Вони всі прийшли працювати до нас. От. Не знаю, очевидно, це зв'язано ще з тим, що я їх всіх чую. Музей став живим. І живим він став. От Неля Михайлівна зараз показувала дуже цікаві інтерактивні екскурсії, дуже цікаві події, які концерти, вистави, мистецькі проекти. Ось в нас цього всього не було. Зараз воно в нас все є. А оскільки воно в нас все є, і люди повірили, в нас збільшилася кількість відвідувачів. У нас збільшилася кількість відвідувачів, ми отримали більше коштів. Ми отримали більше коштів, і я можу кожен місяць давати всім працівникам, які гарно працюють, премію все більшу і більшу. От. І ось така от виробилася ниточка, гарна ниточка, яка привела до того, що навіть в ковідний, тяжкий ковідний рік менше мільйона гривень ми в місяць не заробляли. Коли я прийшла працювати в музей, музей за рік, без всякої пандемії і так далі, заробляв 3 мільйони. Оце і є, я вважаю, прямий зв'язок з тою кадровою політикою, яку я вела там. І ще такий от важливий момент. Ми знаємо, що кадри, люди, всі, які є, вони, можемо умовно їх поділити на три великі групи. Це керівництво музею, це менеджмент музею, ну, в нашому випадку це наукові працівники, керівники відділів і так далі, і обслуговуючий персонал. Я створила такі умови, де у нас немає вищих і нижчих каст. У нас всі рівні. Ми всі любимо наш музей. Ми всі працюємо на наш музей. Немає Івана Петровича, на жаль, коли я прийшла тільки працювати у музеї, він мені теж сказав таку річ. Каже: Оксанка, ти тільки дивися і орієнтуйся тільки на колектив. Ні на кого, ні на міністерство, ні на кого. Орієнтуйся тільки на колектив. Полюби свій колектив, і тоді колектив полюбить тебе. І це виявилося дійсно такі пророчі слова. Я зараз можу гордитися і пишатися своїм колективом. Всі, хто часто приходять до нас, і ну, є багато тут в залі тих, я вже сьогодні віталася з вами, хто знає, наскільки у нас став гарний і дружній колектив. Так от, перше, це є дуже серйозні вимоги. У нас всі знають, що яким би дружніми не були у мене стосунки із кимось із них, якщо не виконано, премії не буде. Тобто, в першу чергу, це є справедливість. І от керівник повинен бути, я вже казала, і освіченим, і так далі, але в першу чергу він повинен бути справедливим. Тобто, треба себе почувати на місці керівника, мамою або татом, саме
оцього великого колективу. І тоді все буде добре. А для того, щоб ви переконалися, що воно так, я вас ще раз запрошую до нас в Національний музей народної архітектури та побуту України. Буду рада всіх бачити і на місці показати і реставрацію, і все, що ми зробили, і як ми привели до порядку територію, як ми зараз ремонтуємо наші входи, і як ми здобуваємо меценатські благодійні і так далі кошти, і які ми проводимо фестивалі і так далі. Завжди рада всіх вас бачити. Дякую.